9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі попередньої доби бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Противник атакував опорні пункти ЗСУ із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і мінометів. Біля Водяного та Березового ворог накривав із БМП. Під вогонь окупантів також потрапили українські захисники поблизу Кримського, Південного, Гнутового і Авдіївки. Втрат у лавах наших оборонців немає. У районі Авдіївки напередодні побував наш кореспондент Руслан Сміщук. Він розповість, яка там ситуація. Передові позиції армійців під Авдіївкою. До супротивника тут настільки близько, що іноді можна почути, як бойовики перемовляються між собою. Періодично долунають звуки віддалених вибухів та поодиноких пострілів. Зараз тут відбувається ескалація бойових дій, розповідають армійці. Противник почав активізуватися, а атаки стараємося як-то більше укрити, тому що опасно, опасно в останнє час. На провокації не ведемося. Стараємося контролювати ситуацію. Обстрілюють армійців переважно із автоматів, важких кулеметів та підствольних гранатометів. Частіше в темну пору доби, але і вдень неспокійно. Стрілковим вогі прилітають. Ну, таким більш тяжелим, може бути ДШК і АГС. Міномети, якби сюди, ну, прилітають, ну, поки не часто. Зараз тут глибока осінь, а це вносить корективи у хід бойових дій. Видимість вкрай низька, іноді це допомагає. Наприклад, ефективність ворожих снайперів зараз мінімальна. Зазвичай тут краще перебігати, адже територія прострілюється, проте сьогодні стоїть дуже щільний, немов вата-туман, і можна ходити. Проте є й недоліки. Такий туман приховує ворога. За такої погоди військові вкрай пильні, адже диверсанти можуть спробувати підійти впритул. Треба уділяти особливе увагу, особливо, коли туман, от це все діло. Це ж можуть підійти в будь-яке час, в будь-яке місце, так сказати. Треба смотрети, ще раз смотрети, поглядувати. А ще військові розповідають, у супротивника точно є танк чи танки, які вони ховають від спостерігачів ОБСЄ. Майже кожну ніч хлопці чують, коли у панцерника починає працювати двигун. Чутно, ну, ночі як заводиться, прогрівається. Тобто бувають і передвіження. Але поки що танкову гармату бойовики не застосовують. При цьому активно будують нові укріплення. Хлопці впевнені, зійде туман і перед їхніми очима постануть кілька нових бліндажів. З Донеччини Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал Інтер. В районі бойових дій на Донбасі ворог використовує лазерну зброю. Про це заявили медики Дніпра. В обласній офтальмологічній лікарні рятують зір 23-річного бійця Збройних сил. Поранили його під Маріуполем під час чергування на спостережному пункті. Однак, який саме лазер застосували противники, медики визначити не можуть. Зазначають, що до них дедалі частіше привозять армійців із схожими ураженнями. Під час спостереження в оптику військовослужбовець побачив вспишку таку ярку, і в нього почався розпливчатий зір. Тобто зір став погіршений. Тому спрацювали дуже оперативно. Це ранення, скоріше всього, відбувається яким-то видом лазера. Це зелений лазер, він може бути в залежності від излучателя. Він може бути діодним, він може бути рабдомієвим, він може бути, ще раз я повторюю, який тип лазера нам неізвісно, але происходит лазерное повреждение непосредственно глаза и сетчатки. Двоє людей загинули і ще 11 постраждали в аварії на Хмельниччині. Зіткнулися легковики з маршрутним мікроавтобусом на трасі поблизу села Ганівка. Водій і пасажир автівки померли на місці. Ще одну потерпілу з легковика та травмованих із мікроавтобуса ушпиталили. П'ятеро із них серйозно постраждали. Несправність електромережі – така основна версія пожежі, яка сталася напередодні на Львівщині в одній із військових частин. У вогні загинув офіцер, його колегу в тяжкому стані з опіками доправили до реанімації. Будівля, в якій перебували військові, вигоріла вщент. На місці події побувала Христина Гашенко. Загорілося у військовій частині Яворівського полігону близько 5-ї ранку. Палала адміністративна будівля. По прибуттю перший підрозділ передав інформацію, що будівля повністю охоплена вогнем. До гасіння пожежі було залучено
6 пожежно-рятувальних підрозділів та близько 35 рятувальників. На місці події було виявлено травмовану особу одну і також одна особа загинула. На місці пожежі загинув 44-річний майор Олексій Останін. Його колегу 41-річного виконувача обов'язків командира військової частини Сергія Пантелейчука з опіками у тяжкому стані доставили до Новояворівської райлікарні, а через кілька годин каретою швидкою перевезли до Львівського госпіталю. Доставлений швидкою медичною допомогою із ознаками, із опіками тулуба, кінцівок шиї. Даного пацієнта відмічалися опіки першого-другого ступеня. Але враховуючи те, що була площа більше 9%, він був госпіталізований в реанімаційне відділення. На місці трагедії працюють рятувальники та правоохоронці. На територію військової частини нікого не пускають. Поруч зі згорілою будівлею розташовані їдальня, казарми та навчальні корпуса. За інформацією військовослужбовців, під час пожежі нікого не евакуйовували. Зараз усі працюють у звичному режимі. За попередньою інформацією, Олексій Останін отруївся чадним газом. Керівництво частини, де сталася пожежа, запевняє, військовослужбовці в адмінбудівлі офіційно були на роботі. Дані військовослужбовці виконували обов'язки військової служби, перевіряли, були залучені до перевірки несення служби вартовими. Перебували на своїх робочих місцях, в своїх робочих кабінетах. У військовій прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військової особи до військової служби в особливий період». Винному загрожує 7 років в'язниці. Правоохоронці Державного бюро розслідувань розглядають кілька версій пожежі. Несправність електромережі – це на даний час основна версія. Порушення правил пожежної безпеки, підпал, ну або інші можливі зовнішні фактори. Правоохоронці також перевіряють, чи були потерпілі військовослужбовці офіційно у наряді і чи мали право перебувати в адмінбудівлі. Христина Шанко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. На Хмельниччині чиновник прив'язав собаку до автівки і тягнув дорогою майже 1,5 кілометра, доки його не зупинив військовий. Як пояснив водій, пес буцімто вкусив його матір, тож в такий спосіб він вирішив провчити тварину. Більше розповість Сніжана Сидорук. Автівку, яка волочила прив'язану собаку, зупинив Олександр. Каже, водій тягнув бідолашного пса з 1,5 кілометра. Пса вкровавлена, шкіра здерта, лапки обчухрані. От, стоїть і дивиться, на, як, знаєте, вірна собака, ні звуку від неї нічого не було. Олександр викликав поліцію, купи склали протокол і відпустили водія. А от військовий виклав відео з собакою у соцмережі. Користувачі одразу впізнали водія автівки. Це колишній заступник мера Хмельницького, а нині очільник обласного архіву Володимир Байдич. Нині він у Києві у відрядженні. Телефоном чиновник пояснив, пес належить йому, буцімто собака вкусив його матір. І в такий спосіб чоловік хотів його покарати. Він одну руку там покусав в лікарні, наложили 5 швів ще. Не могли спинити кров, бо вина перекушена. Я вирішив вивезти за село. Не міг його положити в багажник, бо він кидався. Я прив'язав його до бампера ззаду і їхав. Пізніше собаку привезли до однієї з ветлікарень. В жахливому собака була стані. Лапи всі здерті аж до кості, аж видно кості. Повністю було, і це все кровило. Все було в крові, і собака була зашугана. Якби не вчасний порятунок, кажуть ветеринари, він міг би загинути. Тварина дуже постраждала. Ушкодження м'яких тканей всіх 4 кінцівок. Скільки треба на реабілітацію? Місяць, 30 днів мінімум. За пса заступилися жителі міста. Кілька сотень людей вийшли на протест і написали колективну заяву до поліції. Людина, напевно, має якийсь вплив, і ми боїмося, щоб ця справа не була закрита, так як більшість справ, які ми відкривали про жорстоке поводження з тваринами. Відкрите провадження за частиною першої статті 299, вона передбачає покарання у вигляді арешту сроком до 6 місяців або обмеження волі сроком до 3 років. На мітинг волонтери привезли й Барсика. Тут він познайомився з новою власницею. Як його можна не забрати? У мене приватний будинок, я маю де його тримати, я маю як його годувати. Дуже шкода, що так з твариною зробили. Тепер на собаку чекає ще місяць реабілітації у притулку, а кривдником займуться правоохоронці. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Хмельницька область.
Майже 250 двигунів, 300 бамперів та 500 коробок передач до різноманітних автомобілів вилучили правоохоронці в Ужгороді. Бізнесмени завозили в Україну товари нібито для особистих потреб, збирали їх на одному з міських складів, а потім збували по всій країні через інтернет-магазин. Жодних податків і митних платежів не сплачували. Правоохоронці встановлюють зараз суму заподіяних державі збитків. Від сьогодні водіїв штрафуватимуть за перевезення дітей без належних засобів безпеки. Йдеться про автокрісла або інші пристрої, що дають змогу пристебнути неповнолітнього пасажира пасками безпеки, передбаченими конструкцією авто. За законом, який набирає чинності, нові приписи стосуються дітей до 12 років та зі зростом меншим за 145 см. За перше порушення кермувальникам загрожує штраф 510 гривень, за наступні 850. У Чернівцях розшукують вандала, який потрощив понад десяток автомобілів. Він вибивав шибки та дзеркала, нищив фари і салони. Однак нічого з автівок не викрадав. Ольга Паламарюк з'ясовувала подробиці. Потрощені автівки поблизу свого будинку Олексій помітив зранку. По всьому тротуару та проїжджій частині валялися шматки скла, пластику і обивки салону. Було видно, що розбите скло вщент. Біля автівки було... розбиті осколки, валялися осколки. На сидінні було видно осколки розбитого скла і пластик побитий. Билося чимось тяжким, тобто чи трубою якоюсь, чи арматурою. Невідомий зломисник спочатку вибивав скло з боку водія, припускає Олексій. Потім проникав у салон і нищив усе всередині. Ось так виглядав цей новенький Форд після візиту хулігана. Видно було, що він сів в машині, тому що він об стекло порізався, і кров була там і на рулевому колесі, там, везде, оставив сліди крові. І те, що він їздив проводки, скоріше всього, намагався завести автомобіль. Після трощі на стоянці біля житлових будинків зломисник попрямував до приватного паркування. Це зафіксували камери відеоспостереження, записи наразі поліція вилучила. Уже відомо, що чоловік діяв сам, по черзі вибивав вікна, дзеркала, фари, трощив кузови автівок і нічого не крав. Дебіли. Іначе не скажеш, тому що у машині були гроші, телефон на панельці стояли. Ніхто не взяв ні гроші, ні телефон. Просто потрощили машину. Загалом зловмисник пошкодив автівки різних марок. Нині його розшукує поліція. На сьогодні ми маємо 11 автомобілів, які мають ушкодження кузова різного характеру. Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина 1 статті 296 Кримінального кодексу України, за який передбачається покарання від 6 місяців арешту до 5 років обмеження волі. Чому хуліган потрощив автомобілі, з'ясовують слідчі, а водії тим часом підраховують збитки. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Берегова охорона Італії затримала яхту, якою управляли двоє українців. Її пасажирами виявилися 74 мігранти з Іраку. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Яхта дрейфувала в бухті біля берегів Італії. Правоохоронці заарештували українців. Їх звинувачують у сприянні нелегальній міграції. 65 мільйонів євро виділив уряд Італії на відновлення Венеції після повені. Ці кошти будуть доповненням до попередніх 20 мільйонів, що їх виділили раніше. Гроші підуть на ремонт і реконструкцію архітектурних пам'яток, а також на компенсацію містянам. Нагадаю, Венеція потерпає від найбільшого паводку за останні 50 років. Стихія вже забрала життя двох людей та заподіяла збитків майже на мільярд євро. А південь Австрії замило снігом. Завірюхи не вщухають уже тиждень. У Каринтії перекриті авто та залізничні шляхи. Є загроза сходження лавин. У Східному Тіролі через негоду знеструмлені майже 1500 будинків. У землях Штирія і Зальцбург закриті школи, дитячі садки. У найбільш небезпечних районах триває евакуація жителів. Через завалені снігом дороги кілька населених пунктів відрізані від світу. Уже зараз збитки від негоди оцінюють майже в 6 мільйонів євро. Нам потрібні ці кошти, щоб допомогти людям, які постраждали від стихії. Утім, важливіше витратити частину цих коштів на превентивні заходи, аби запобігти повторенню таких ситуацій у майбутньому. Легкозаймисті моделі та музичні інструменти. У Жашкові на Черкащині чоловік створює дивовижні вироби із сірників. Спеціально під його потреби місцева фабрика навіть почала випускати дерев'яні палички без сірки. Про секрет у цього майстра – далі.
Гарно підібраний та злагоджений музичний акомпанемент зазвичай називають запальним. Проте у випадку з інструментами для Жашківського народного ансамбля такий вислів аж ніяк не перебільшення. Усі ці бандури, гармошки та кобзи зроблені із сірників. Їх автор – 29-річний Богдан Синчуков. Захоплюватись виробами з незвичного матеріалу почав ще у школі, коли якось на уроці з трудового мистецтва отримав завдання – обліпити паперовий кораблик сірниками. Відтоді пристрасть хлопця до цих паличок із запалювальними головками лише зросла. Вони маленькі, з них можна будь-якою форму зробити, будь-як виклеїти. І я взагалі люблю з дерева щось робити. Ну, мати справу із дерев'яними якимись роботами. І сірники, вони самі чудові в обробці, тому я вирішив саме із сірників робити такі роботи. Свої сірникові вироби Богдан створює під настрій. Нещодавно склеїв майже точну модель танка. Тепер вона прикрашатиме поличку поруч із сірниковою ейфелевою вежею та мініатюрним кабріолетом. Проте найулюбленіша робота майстра – бас-гітара у формі тризуба герба України. На її створення пішло майже 6 місяців та майже 30 тисяч сірників. От іменно виточити, склеїти, щоб воно все трималось, щоб долі міліметрів все було враховано і воно потім в кінці зазвучало. А коли вже інструмент звучить, так це взагалі не передати словами, яке це відчуття створеного із отаких невеличких дерев'яних паличок, коли інструмент вже повноцінно заграв. Богдан має амбітні плани. Хлопець мріє забезпечити сірниковими музичними інструментами цілий оркестр. А окрасою його буде великий рояль. Тарас Пилипець, новини телеканал Інтер. Будинок зі скляних пляшок звела Івон Мартінс із бразильського міста Сан-Паулу. В оселі є усе необхідне для комфортного життя. Спальня, кухня та ванна кімната. Скло жінка поєднувала із цеглою. На створення такого помешкання знадобилося понад 6 тисяч пляшок. Австрійська влада перетворить будинок Гітлера на відділення поліції. Дім у місті Браунау, у якому народився нацист, викупили у власності за 812 тисяч євро. В австрійському уряді наголосили, використання будівлі для потреб правоохоронців має засвідчити, що споруда ніколи більше не нагадуватиме про націонал-соціалізм. Мільйонами вогників засяяли королівський ботанічний садик Kew Gardens у Лондоні. Там підготувалися до різдвяного сезону. На головній стежці облаштували тунель із мерехтливими інсталяціями, а на скляних стінах вікторіанської оранжереї – лазерну проєкцію. Казкову ілюмінацію показують уже 7-й рік поспіль. Керівництво ботанічних садів каже, світловим перформансом хочуть у холодні дні зігріти відвідувачів теплими святковими емоціями. Урочисте відкриття різдвяної казки у Kew Gardens відбудеться сьогодні ввечері. Цьогоріч ми проклали маршрут через нову частину саду. Показуємо оранжерею. Це найстаріша теплиця в світі, і ми подумали, настав час її різдвяного дебюту. Світлова стежка веде також на вершину дерева і спадає 18-метровим водограєм вогників просто до ваших ніг. Ну а тим часом головну ялинку для Лондона вже везуть із Норвегії. Осло традиційно надсилає Сполученому Королівству різдвяне дерево від 1947 року. Це знак подяки за підтримку в часи Другої світової. Подарована ялинка 24 метри заввишки. До британської столиці її доправлять вантажівками та морем. Святкові вогні на зелених гілках засяють 5 грудня. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.